did. На територію парку збереглося дві споруди, ще одна поруч, правда, вона за іншим призначенням використовується. А наше приміщення згодом подруга потрапляла до помешкань киян. Сьогодні ми можемо дивитися на всі краї, полонуватися природними явищами, пов'язаними з водою. Ви зі мною погодитеся, вода дає нам позитивні емоції. Прекрасно, які нам добрі любові прийшли до самі. Подивитися, де починається Дніпро і як він виглядає на початках своїх. От у нас невеличка лісова галявинка, це фото зробили наші вчені, які в 90-х років побували на місці в такій рибавиді, фіксується в Дніпрі, тільки в середній на Дніпрячі. А отак реально виглядає Дніпро на початку свого шляху. Це Валдеська височина Смоленської області, коли він ще в Києві. Але далеко не все ж додає проблем. І от маємо проблеми на сьогодні. Фахівці дають невтішний прогноз. До 25% населення України підпадає під ризик отримати захворювання і вживання неякісної води. Ось, ну, по хмелі води вони спостерігаємося тим, як же формуються наші води ґрунтові. Коли водичка у вигляді дощу чи талого снігу потрапляє на вежу, демонструємо різні до речі, земля, якщо вона чиста, вона може бути своєрідний фільм. По-перше, назва артезіальська вода з'явилася в Греції ще у 12 столітті. Це пов'язано з французьким містом Арко, де вперше така струбовина була створена. Зараз це питання можна вирішити, наприклад, аналізом води. А раніше існувало на цілому природному селекційному кислоті. Це фармацевтичний препарат, який ми з вами знаємо як аспірин. От такі вже природні такі речовини існували. Ну, а тепер продовжимо про історію в наступному далі. Наприклад, була запроваджена у 1872 році. Тобто це рік ювілейний. 150 років тому ця система створювалася. Як це працювало? Вода потрапляла. Від Дніпра воду закачували паровими насосами. Водичка спочатку надходила в землі приміщення, де вона відсковувалася і фільтрувалася. А далі, як повну
верхній резервуар, тепер за вашою допомогою вода рухається вниз. Але так працювала ця система, до речі, у 1930 років. Їх знайшли під час археологічних розкопок на Подолі. І тоді, коли створювалася вся система, то водичка не до будинків надходила, а до київських фонтанів. Подивіться, там невеликі фото, але відомий, дуже відомий київський фонтан. Скільки водень, казали, розчиняє метал. Ну і пластикові сучасні труби. А тепер ми подивимося. Сосна. Да, це сосна. Це сосна. Правильно. Буде провід від нього від галуження, і далі водичка піднімається на кожний поверх і потрапляє в кожну квартиру. Ну, насправді ми таким чином хочемо вашу увагу, давайте трошки ближче, щоб вам було зручніше, до 9 літрів. 9 літрів води – це потокус до моєї. Варто про це знати? Ось. Ну і на кухні можна зекономити. Але в даному випадку на кухні ми трошки проведемо з дітками невеликі експерименти. Зробіть два кроки назад, щоб я вас не забризкала. Діти були навколо м'ячика. І в нас ідуть різниці тиски, а зовні ми тиск відчуваємо. От м'ячик нас в такому полоні, бачите, навіть не хоче віддавати. Ускладнюємо наше, до цього на поверхні сіточки утворилася плівочка. Дивіться, що зараз буде. Нагріває скляночку, запускає повітря, плівка рветься і водичка витікає. Тепер можете побачити, що я нічого не підкладаю. Доторкнутися. Можна доторкнутися, хто хоче. Так? Тільки не натискати, я сказала, ось так, сіточка. Нічого? Слава почувати. Так, ну я не буду просто це робити, тому що це все зрозуміло. А от інша справа, коли я у кульку набрала водички. Дивіться, буду довго по поверхні нашої кульки. Але кулька залишається цією. Чому? Зрозуміло, допомагає вода. Вода на себе забирає тепло. І наша кулька, дивіться, вона навіть ще не встигла трошечки нагрітися, доторкнутися. І піпетка, ви бачите, зараз вийде. Але от у мене таке бажання, щоб вона впустилася вниз. І я її пальчиком показую, куди треба рухатися. Ну, дивіться, яка вона ступня. Пішла. А тепер повернулася вниз. Що це таке? Зрозуміло? Давайте всі разом спробуємо. Прикладайте пальчик. Прикладайте, не більше. Одночасно до верху. До верху. І повели пальчик вниз. Оці. А тепер дуже хороше. Ну, от виявляється, дешко фокусу можете робити. Тільки поясніть, що ви тут робите. Чи вона ще піпетка рухається? Друзі, зрозуміли? Температура. А? Температура. Ну, це не настільки температура, що піпет. Добре. Воздух. Будемо зберігати. Будемо. Так. Да, і що далі? Повітря. І що далі? Повітря, так, і пиці, і що далі. Все, тоді наприкінці я вам поясню. І, безумовно, є туалетна кімната, і в даному випадку, увага, найбільший унітаз в Києві в нашому музеї. Чому? А ми знову ж таким чином хочемо вам нагадати. Так, будь ласка, ну, оці жовті лінії, це оці ті величезні колетки, по яким водичка рухається, швидко працюють наступні каналізаційні станції. І вода, яка у нас наочищена, це повністю створюється. І ми воду очищуємо для чого? Щоб потім не повернути знову в природу, вона буде своїми кровами. Проходимо зараз часу. Черепашки ніться. А що? Наче хтось інший. Подивимося, от на нашу місцеві. Бачимо, миші, щури, вони себе там не погано почували. Оскільки ми тільки не дасть. Багато? Десь там місце. Подивіться, це ми не придумали. Це зафіксовано вже. Київські каналізації. І взагалі все, що тут на цьому стенді, це теж розвиток.
оскільки накопичується аміак, сірководи, накопичується метан. Це дуже небезпечно. Ось. І тому ситуація от така. Але поглинайте сміття, яке є у Києві. Вони спочатку прозорі, рухливі, а потім наповнюються цим рудом. Бачите, темні плями? Це друге. Ось. І стають важкими, і вже хиляться донизу. Осідають на дно, оцілі стінки, гірські місцевості, перед Мукарського печера, лагуна. І зараз все запрацює. І ви побачите, як з'являються гейзери, термальні води. Як та лавода стікає. Маємо пісочок і створюємо водойми. Бачите, занурюємося у пісочок, і от у нас водойма є. А поруч з нею вже от якийсь пагор формується. Але водичка собі прокладає шлях. Дивіться, і від однієї водойми вона далі рухається до іншої. І вже з'являється русло річечки. Може змінюватися наш пагор, якщо він стає вищим. Тож, дивіться, спочатку ми бачимо світло-зелений колір, тобто луки, далі гірські ліси, далі гранітні виходи, коричневий колір. А ще ми з вами зможемо спромогтися і побачити льодовики, як на верхівках гір з'являється сніг. Дивіться, білий колір в мене вже з'явився, а в нас, ну дивіться, в мене вже є. Бачите, всі вищі ваші вже. Ну, я бачу, що ви вже скрябуєте по українському кристалічному щиту, вже вирішили. Але от у вас теж, дивіться, біла верхівка, з'являється хмари. Хмари повертають на воду дощем, дивіться. На сніг, лід, іні. Тобто от три стани води. Газоподібний, рідкий і твердий стан води. От ми все згадали про унітальну унібульбашки. Всі бажаючих. Єдине прохання, збудувати ручів не треба. Чим більше піни, тим будуть бульбашки виходять більше. Так, всі і діти думають теж до цього. Будь ласка, так, дивись на відео. Ну, не обов'язково так дуже голову, ну так, щоб посмішку твої бачили. Дивіться, чим позитивніше, тим будеш повернення прошу цей ось, і говоримо про те, що саме у воді колись виникло життя. Це сталося 3 мільярди років тому назад. Внаслідок особливих умов, які сформувалися на нашій планеті. Подивимося на цей стен. І тут ми бачимо бурхливе море в бульйоні морському під дією вулканів. Це японський перепон. От виявляється, з 18 століття у Японії почали розводити таких рибок. Звичайних коробів, дивіться, сиреньки, бачите? Скрещували з рибками, у яких виявляли якісь відхилення, аномалії. І внаслідок селекційної роботи отаке різноманіття може з'явитися. Але ми носимо над водою і отак вирушимо пальчиками. У воду руки не опускаємо. Так низенько над водичкою. І на цей жест вони реагують до вас, підпливають ближче. Будь ласка, всі підходьте, ставайте ближче, щоб вам зручно було дивитися.
да? Коріння у воді, да. А маківка в нього майже суха. Тобто, підказую. 50. Трошечки більше, 55%. Яка істота у нас найводянистіша, хто знає? Медуза. Медуза. Ну скільки в медузі? 100? 99. Запам'ятаю. 98. 98%. Це одноклітинні організми. Пам'ятаємо, що у воді колись життя зародилося. Тобто речовина для нашого здоров'я. Але я хочу вам показати от спірування. От таке співвідношення. Дві третини тіла людини повинні бути в нашій клітиночці. Вона через мембрану молекули знаходить в нашу клітиночку. І зауважливості досить важко випити.